ще один пакет, в якому знаходиться речовина білого кольору. На новому пакеті знаходиться речовина білого кольору. Акуратно, не розписай. Кристалічна речовина білого кольору, на якому міститься розріз. 2 кілограми метамфетаміну вартістю понад 2 мільйона гривень знайшли в легковику закарпатця. Саме тому, щоб уникнути відповідальності, чоловік намагався втекти. Як кажуть у поліції, підставою для зупинки водія «Шкоди» стало порушення ним правил дорожнього руху. Під час втечі 27-річний мукачівець ще й скоїв дві ДТП. Наздогнати водія вдалося за кілька кілометрів від місця події. На вимогу про зупинку він не відреагував, натомість пришвидшився і продовжив рух, тобто почав тікати. Наздогнали чоловіка близько за 2 кілометри від стаціонарного посту, його зупинили вже на ґрунтовій дорозі, яка вела до лісу. За фактом незаконного зберігання наркотиків з метою збуту в особливо великих розмірах поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Фігуранта справи затримано у порядку статті 208 КПК України. Йому вже оголошено про підозру у скоєнні злочинів. Також він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання під вартою і вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За правопорушення чоловіку загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Як нам стало відомо з власних джерел, затриманим виявився син того самого жителя Мукачева, якого поліція підозрює в організації торгівлі наркотиками. Його та ще 5 фігурантів справи полісмени затримали ще 8 березня.